Друзі, вітаю! Сьогодні ми тут з такими крутими хлопцями. Це 204-й Київський батальйон територіальної оборони. Справжня піхота. Хлопці, які тримають Бахмут. І вже тривалий час. Давайте познайомимось. Як вас звати? Кобра. Кобра? Танцор. Танцор. Кобра і танцор. Кобра і танцор, я так розумію, ви два другі напарники тут разом. Так. Розкажіть, будь ласка, Кобра, ким ти був до початку вторгнення? Охоронцем. Охоронцем. У Києві? Да, в Києві працював в групі швидкого реагування в охороні. Водієм. Ага. Ясно, танцор ти. Танцював, потім тренер в общій фізичній підготовці боксу. Та нічого собі. Тренер По ХП. танцював, який викладав бокс. Да, Оце, да, бачите? Да. Ви коли познайомились разом? Десь через 2 місяці після вторгнення. Да, ми в окремих були підрозділах спочатку. Угу. А потім уже після Ірпеня, всього, Угу. 4-ту роту, да, і там вже познайомилися, вже тоді вже збиралися Після разом. мужчина. Да. І поїхали вже перший раз на Бахмут. Це було восени, да? Це було в травні місяці. В кінці травня, десь 24-го, по-моєму, числа ми поїхали. Перший раз. Угу. Ви тут в підрозділі користуєтесь великою повагою, авторитетом бійців. Розкажіть, будь ласка, за рахунок чого, ну, підрозділ створений з добровольців, практично з нуля. Розкажіть про свою мотивацію, що ви говорите людям, яким, ну, от ви розумієте, що таке війна, як ви тут тримаєтесь. Що говорите людям, яким важко, які сумніваються в собі? Ну, ізначально люди прийшли в підрозділ, взяли зброю і прийшли захищати. Ну, тепер хто боїться, то ну, ми їм говоримо, для чого ви сюди прийшли. Потрібно було сидіти вдома, у мами під юбочкою. Це й було би добре, а так, якщо вже прийшли, то треба працювати. Всім страшно. Всім страшно, нам теж страшно. Стільки раз не виходиш, не буває ні одного разу, коли йдеш і думаєш, що типу, все це. Я не знаю, стільки ми вже от виходимо на цей, то нема такого, типу, ти не знаєш, там, типу, повернешся чи не повернешся, але стрьомно, коли туди йдеш. Там. А універсали, то що ми універсали, ми з РПГ працюємо, ми там, хай там частичне снайперське діло, АГС і все остальне. Одне можна сказати, якщо будемо боятися, то дома нашого не буде. Тобі ж потрібно переборювати свій страх. Як показала практика, орки бояться ще більше. Тому, в принципі, Да? тікають і так же вони не сильно не просуваються. Страшно, коли вони підходять, думаєш, що час прорвуться. Починаєш їх нормально крити, то починають вони лягати, починають відповзати. Кричати, братики, помогіть. Пролазимо до них із снайперськими, пролазимо, працюємо по них, стріляємо. Вони не знаю. Вони зомбовані, але точно не мотивовані. М'ясо. Скажи, скільки разів у вас були контактні бої? Ви бачили За цей раз противника? чи взагалі? Бо я з 15-го року воюю. Ну, да. Ну, ви зараз про це ще... За цей раз, що ми приїхали? За цей раз тут в Бахмуті. Ну, Кожен. кожна зміна. Тобто противник на якій відстані від вас, що ви їх бачите? постійно? Підходили на 15 метрів. Це найближча була дистанція. Тобто у вас постійно стрілецькі бої, да? Да. Але Вони ви... групами. Да. Тобто ви з якої зброї працюєте? З різної. Що у вас є для роботи? Все, що в нас є, нам вистачає для роботи. Угу. Працюємо з різними. Автомати, арки наших друзів, загинутих наших друзів. У мене арка мого побратима, який загинув тут в першій неділі бою загинув. То я з його арки працюю, там тепловізори, там, і з цим всім, що вмонтовано. І так працюємо по них. І кожен раз, не кожен, не знаю, знімаємо їх як мінімум на цей, лупимо. Відходять, і спеці підходять, але відходять потім, заводять їх. Ну вже не так, як перші там дні. Зараз якось більш вони... Ну, їх же теж, мабуть, трошки менше залишилося, то вони так йшли пачками. Тепер трошки меншими групами йдуть. Вони такі валяються по На позиції. даний момент прикриваємо наших побратимів з АЕС. Як у вас тут організоване взагалі забезпечення? Як ви себе почуваєте тут? Як В плані боги. забезпечення? Як боги почуваємо себе. Завдяки нашому комбату, нашому ротному, ми ситі, і я би сказав, що я навіть Ситі, трошки діті. поправився, то я до цього був трохи стройніший, а то я бігаю,
поправляюся. З командуванням все добре. Цей виїзд, що ми по Бахмуту, я задоволений командою. Ми тримали. Минулий наш виїзд, то була біда повна. А зараз все настроїлось. То був початок, тільки настраювалося. А зараз вже все настроїлось і якби Новий рік ми відпразнували. ТРО працює краще, ніж ЗСУ. Відпразнували тим, що ми ні сантиметра їм не віддали по позиції. Тому на Новий рік, звісно, у них трохи не вдалося. Та так всі підрозділи працюють. Тобто ви не відступаєте, тобто постійні атаки, контактні бої, але ви позиції не віддаєте. Ми не можемо сказати, ми не відступаємо. Ми ще не відступали, скажімо так. Ну, поки що в нас хватало сил і терпіння, і боєприпасів, які ми з собою носимо. Хватало, щоб відбити ворога. Скажи, ну за рахунок чого? Ти бачиш тут багато різних підрозділів. За рахунок чого от у вас зберігається така боєздатність, впевненість в собі, і ви, ну і ворог намагається постійно вас перевірити, штурмує. Тим не менше ви зберігаєте боєздатність. За рахунок того, впевненість. що це наша земля, і на нашу землю прийшли нехороші люди, це так м'яко сказано. І якби ми прийшли до присяги, ми давали присягу, служили срочну службу, і це були не для мене це були не пусті слова. Тобі ж, коли я приймав присягу, в мене мурашки по тілу бігали, коли стояв на мене, дивився мій батько. І за рахунок цього, от, ну, ми робимо роботу, яка нам не то, що не скажу нравиться, а хай би краще такого не було, але в нас це виходить. Тобі ж в нас все виходить і ми хочемо працювати. Взаємозв'язок між підрозділами. Багато, ну, там деякі є підрозділи, де 300-го навіть не можуть витягнути, тому що вони не знають, хто це. І тобто, поки вони його витягли, то є там живі приклади, де хлопець не дотягнув до евакуації, чисто з того, що другі там взводи, де це, а кому йти, а хто буде бігти. Ми один одного знаємо, тобто ми своїх 300-х і чужих, і 200-х витягували. Ти знаєш, що робити, ти повинен розбиратися хоч мінімально в домедичному, хоч з тим з турнікетом. А вони його на хомути, буває, цепляють, і ти його з хомута навіть не можеш зірвати. Я знаю, на якому він боці любить спати. Тому, в принципі, що я ще можу сказати? Я знаю, що він любить коньяк, як і я. Коньячок. Тому, в принципі, ми всі один одного знаємо. Ми знаємо, хто з чого хорошо працює. Ми знаємо, що У нас працює. кожна людина на своєму місці, скажімо так, коротко. Це так весь, наш весь батальйон, це раз, всі на своєму місці. Ти медик, чи ти там снайпер, чи агесник. Тобто ти швидко розбираєшся, тебе немає часу, у тебе є там, навіть агесні справи. Сьогодні був день, кропива, все остальне. Розібралися, все. Сьогодні теж противник намагався пройти, так? Да? Намагається, так. Намагається, криємо агесами, теж, підкріплення агеси. Для піхоти це взагалі прекрасно. А так, якщо цього немає прикриття, тяжко. Я знаю, що перші дні ми стояли, то вони просто залазять і в нас просто там по декілька годин стрілкові бої. І ти їх не виб'єш, бо вони в ложбінки. І вони не можуть. І це так півдня. БК потрібно піднести, коли це на позиції, скільки з собою можна принести. Да? Тяжко, один хтось мусить ризикувати, і бігти, приносити це все для всіх, і щоб всі перезарядилися і якби далі почали працювати. Тут помирають, більшість наших поранених помирають. Головне все восприймати з позитивом, да? І все буде нормально. Да. Скажи, де ти служив в 15-му році, коли ти почав розмову? Цікаво дізнатися, де ти отримав таку справжню школу? Я був в 59-й бригаді військовій розвідці. В місті Попасна стояв. Неподалік тут якраз. Да. Ці землі мені знайомі. Танцор, а ти Я з бразилянками тоді зустрічався, я танцював, катався по контрактам. То у мене було трохи друге життя. Я з 25. Напевно, трошки краще. Так розкажи, де ти катався і... Я півроку жив в Сеулі, в Кореї, в Южній Кореї, в Макао, Гонконг, такий південь, Китаю 4 роки. Подорожувати, танцювати, та народні танці займався. Народні танці? Да, Гадяцьке училище культури імені Івана Петровича Котляревського, батька української мови. Так, Гадяцьке училище. Наша повага, я вам хочу сказати, таких танцорів вирощуєте. То ти повернувся за кордону до України? Так, я повернувся. Я поїхав тоді, коли війни ще не було.
а повернувся вже в 17-му. Як таке я жартую, їхав, коли курс був 8, приїхав 28. Але ти військового досвіду ніякого не мав. Ти тут вже навчався. Да. Він спортивна людина, а ну, спортивній людині набагато легше. І коли ми познайомилися, то в його підрозділі він був, напевно, один, хто показував якісь там більш-менш результати. Ну, поприходили, понятно, всі, і старіші, і середні, як так сказати, але було смішно дивитися. А от на Колю положили зразу око. Медсестра. Медсестри. Наш. Ні, на самом деле всі. Тяжко всім давалося. А те, що я дивлюсь, спостерігаю з нашими побратимами, я навіть там деяким там страшно, стрьомно, але так питаю, всі на позиціях. Тобто у нас немає в роті тих, хто там стикунів або цей. У нас всі працюють. Хто як може, ну всі працюють. Це Ну, виріжуть. ну я, чесно кажучи, гордий. Типу там, пишаюся, буде правильно сказати, нашою ротою, батом, командирами, підлизуюся. Ні, ну слухай, якщо є, то є. Приємно вчути, якщо чесно, така, коли є довіра в колективі. Да. Да. Приємно говорити навіть. Скажи, тут багато вже півроку російські війська штурмують Бахмут. Як стосовно ваших поглядів, ваше відчуття? Чи є у росіян якісь шанси захопити український Бахмут? Я думаю, у них зубки пообламаються. Не туди вони прийшли. Шанси завжди є, якщо командування буде ігнорувати потреби в озброєнні, постійно підкріпленні особливого складу, то набагато можна зробити все. Ну, я вважаю, що в принципі ми трохи вже більш-менш адаптуємося під європейський стиль, але трохи халатність трохи і прояви відчуваються. Ну нічого, я думаю, що це якийсь постсовєтський модерн, він трохи відійде вже. З часом, да? Да, тобто? з часом. Да. І вже більш-менш всі будуть розуміти, тому що все, що я спостерігаю за другими даже військами там інших країн, то кожна бойова одиниця людини це вклад фінансовий і дуже великий, і він коштує не менше, ніж один танк. І потихеньку ми відходимо від совєтського стереотипу, що вони кількістю давлять. Кількістю і це трохи типу, ну. Але як показує практика, тільки в них озброєння падає по артилерії, все. Вони, в принципі, Їхня кількість це статистика. Тобто продавити піхота на піхоту, вони батальйон, 204-й батальйон ТРО, тероборони не можуть, да? Ну, 204-й батальйон територіальної оборони ще не зробив метра, крока назад. Скільки ми тут стоїмо? тому що постійно там ТРО, типу там сикуни відходять. Ну, коротше, це не про нас було. Да. Ну, засвідчую, я тут на позиціях батальйону, можу сказати, що тут дійсно люди тримаються як за свою власну землю за кожен метр. Я вам дуже вдячний, хлопці, що ви Дякую. тут з Києва і захищаєте Бахмут як своє рідне місто, як всю Україну. Дякую вам за службу і Вам дякую. за ці слова. Дякую. Дякую.